Вітаю вас на каналі Варбанда. І сьогодні знову коробочка. Пропоную віданбоксити ось таку незвичну коробочку. Так, це новий юніт для сестер битви. Раніше такого не було, а тепер є. Коли вперше побачив в інтернетах фоточки цієї моделі, я подумав, що це якась дика дичина. Але ні, оце дика дичина. Золотий купола! Stop it, Rod! Stop! А ця фігурка досить таки непогана. Прийшов я до такого висновку, коли подивився на вміст коробочки. Тож давайте подивимося ми. Але спочатку подивимося, що нам намалювали на коробочці, бо це новий формат коробочок, нової редакції. І прошу дуже, тут у нас дівчинка намальована. Масштаб 1 до 1. Давайте порівняємо. Ось у мене є фігурка сестрички. 1 до 1. Ну, я думав, вона буде більша. Невеличка моделька зовсім. Я думав, буде хоча б чуть-чуть менша за Дреднайта сірих рицарів, але ні. Маленька. Маленька. Що нам тут ще пишуть? Є варіанти. Є варіанти з головою. І є варіанти... Я не знаю, що це. Ні, ось це варіанти. Це варіанти тільки з головою, а це просто рука зі списом. А тут у нас вид ззаду. І показали, що в неї є щит з хеві-болтером. Знову ж таки підказка для тих, хто молодий і недавно в хобі. Треба буде все зібрати, поклеїти. Не знаєте, як малювати, йдіть сюди. Не знаєте, що з тим робити далі, як в то грати, йдіть сюди. Просто і ясно. Така коробочка, одна мініатюра, Adepta Sororitas. Коробочка дуже легенька, відчувається, що місця там забагато. Давайте дивитися, що всередині. Хто не в курсі, скажу, що коробочка була в целофані. Я його заздалегідь здер, бо він дуже противно шелестить. Обана, зустрічає нас велика підставка. Games Workshop 2002 рік. Старенька підставка і літник. О, тут все зовсім окремо. Порвало так нормально. Є кусок терейну, декор для підставки. Це дуже класно. Я люблю такі речі. І подивіться, які лабутени в нашої дівчинки. Я не дуже вникав в бекову частину. Знаю, що це якась лординя, лордиха, лордиця. Не знаю, як то правильно відфемінітивувати. Це лорд Тери, сестра битви, яка має ось такий от костюмчик веселий. І вона в ньому, не сиділося їй на Тері, вона пішла очолила якісь там походи сестер битви. Все, що я знаю. Мені байдуже, якщо чесно. До того беку мені подобається концепція. Попри те, що сам костюмчик, ось цей Battlesuit, виглядав дивно, концепція дуже дивна. Зараз, як я дивлюся вже на детальки, мені подобається. Подивіться, який спис. Ага, давайте напис. Games Workshop Limited 2021. Свіженький. А, пластик пахне свіжістю. Так, спис. Скромненький спис. Ну, але... дуже пафосний. У нас є частинки її. Ось тут голова буде. Оця решітка над головою. У нас є тканини багато. Можна щось там пофріхендити. І подивіться, яка деталізація всіх оцих частинок армору. Мені подобається. Ось ці ангелики в неї за спиною мають бути, я так думаю. Наплечники, подивіться, яка краса. Оця тематика сірих рицарів, написи на наплічнику, це дуже класно. Мені подобається. І знову ж таки вернулися до її чудових лабутенів. Ракетки. Не знаю, люблять Games Workshop ставити ракетки біля голови, але мені здається, що коли ці ракети полетять, то наша лордиця втратить просто слух. А ще може підсмалить їй трошки брови. Ну, не знаю. Таке собі рішення. Ну, але хто ми такі, щоб шукати логіку в Вархаммері 40 000? То невдячна справа.
таким займатися ми не будемо. Добре. Опцій тут немає, хіба що голова. Давайте на голови подивимось, тому що ось вона, голова в шоломі. Десь таку голову я вже бачив в одній з канонеси, просто голова в віночку. І дві голови. І дві голови без шолома. Одна така добра, каже добрий день, а друга каже щось інше, каже щось недобре. Окей. Так виглядає літнічок, але з нього нічого не ясно. Давайте подивимось інструкцію. Інструкція дуже тоненька, але кольорова. Марвен Вахал. Як то читати, я не знаю. Опа, нам зразу показали опції. Прошу дуже. Коли вся моделька зібрана, то подумайте, яку голову ви хочете їй там дати. І детальку ту приклейте до детальки тої. Так, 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 крок за кроком. І в нас вже щось таке виходить. Потім, хто не в курсі, хто вперше бачить інструкцію, то спеціально для молодих моделістів нам Games Workshop малює інструкцію кольоровою і жовтеньким показує місця, де треба мазати клеєм. Я в хобі вже давно, тому мені таких детальних речей не потрібно, але молодим, напевно, це дуже допомагає, щоб не заляпати клеєм всю модельку. Добре, спис. Чудовий спис, ніяких опцій по зброї. Так, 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 ми все склеїли. Декор на підставку, моделька на декор. І прошу дуже, наша моделька зібрана. Подобається мені моделька, попри те, оце спірне рішення, що вона там в животику сидить. Та її голова в пузі фактично там, ну, не знаю. Попри таке спірне рішення, моделька мені подобається. Можливо, тому що це поза досить динамічна і пафосна, але подобається. А тепер давайте подивимось на правила. Як бачите, це вже новий формат правил. Я з такими ще не зустрічався. Тут багато пустого місця і нічого немає, ніякого тексту. Що нам тут пишуть? Ага, правила такі собі для ознайомлення, решту шукайте в кодексі. Дуже добре. Нічого нам не ясно, оскільки це персонаж, він би мав мати багато якихось спеціальних правил. Тут нічого нам не показали, нам показали лише, як я розумію, стати моделі. Так, ось це ж воно, оце воно є. Марвен Вахал. Валь. Пишіть в коментарях, як ви то читаєте. І давайте подивимось на її стати. Мув 8 дюймів, досить добре ходить. ВСБС 2+. Сила 5, тафна 5, ран 8, атак 5, 5 атак це добре. Лідерка 9, хороше лідерство, сподіваюсь, вона його може роздавати всім своїм. І сейвний 2+, чи є якийсь інвуль? Не намалювали, не написали, не розумію. Йдемо далі, зброя 1, це ось цей щит із хеві-болтером. Що в нас тут? 36 дальність. Цей значок, я розумію, heavy означає, heavy 3, 3 постріли heavy болтера, 6 силою, АП-1, damage 2. Просто heavy болтер, може чуть краще, але, по-моєму, звичайний. І потім в нас є 36, це ось ці ракетки. Ракетки мають дві опції, можна стріляти ракетками трошки, а ні, це звичайні болтерні постріли, 2D6 болтерних ракеток, летять сила 4, без АП, damage 1. І трошки міцніші ракетки, дві ракетки летять, 8 сила, АП-2, Д6. Оце вже веселіше. Ці ракетки прикольні, можна трошки щось полякати когось ними. І третя зброя, це її модний спис. І що вона не може? Значить, дальність не зазначено, тобто рукопашний бій, сила, чи ні-ні-ні, це статистики там в неї, атак 5, атак вона б'є. Плюс 3 до сили, тобто 8 силою, мінус 3 АП і демедж 3. Демедж 3, АП 3. Мені подобається. Оце мені подобається. 5 атак, АП мінус 3, 8 силою, демедж 3. Мені подобається цей спис. Ця дівчинка може прийти і постукати. Так добре постукати може. Дуже файно. Якщо в неї немає інвуля, то вона недовго буде стукати, але вона може. Вона може, і тепер вона мені ще більше подобається, тому
Ось така моделька. Сподіваюсь, вам сподобався анбоксинг. Якщо так, напишіть про це в коментарях, поставте вподобайку цьому відео і перевірте, чи ви підписані на мій канал. Підпишіться. It's Leviosa.